Напередодні свята поспілкуватися з Миколаєм прийшли діти з багатодітних родин і діти-батьки, яких перебувають у зоні операції Об'єднаних сил. Відгадували загадки і читали віршики. Кожна у танку кружляє, наших діток звеселяє. Миколай. Світи, ось Миколай, мою хату не минає. Молодець, молодець, чудовий віршик, дякую тобі. На знак подяки Святий Миколай дарував подарунки. Бери, тримайся. Молодці, ну це ви мене зовсім порадували. Гостина Святого Миколая і екскурсія, каже Олена Голяк, яка завітала до гостини з донькою, для дітей стала початком новорічних свят. Я сподіваюся, що це так для них якийсь такий подих першої святкової ночі, святкової чарівної ночі, тому що кожна дитина очікує цього свята. Це свято так повелося, що для дітей, можливо, навіть цікавіше, ніж Новий рік, тому що кожен очікує здійснення мрії, здійснення якогось бажання. От, і побачити Миколая, тим більш в такому чудовому образі для них це подія. Я щойно бачила, як блистять їхні очі. От вони слухають зараз саме в студії, де записуються новини, і досить зацікавлені, можливо, навіть більш зацікавлені, ніж їхні однолітки. Вони задають запитання. Я думаю, що вони спам'ятають цю екскурсію надовго. Продюсерка хмельницької філії суспільного мовлення Любов Тімкова каже, на телерадіокомпанії завжди готові до спілкування. Суспільна телерадіокомпанія «Поділля Центр» живе тим, чим живе наш слухач і глядач. І ми намагаємося зробити все для того і робимо, щоб це відчули і краяни. І мова йде не лише про конструктивний діалог в ефірі, до речі, вони нас наживо, але й про організацію безпосередніх зустрічей. До прикладу, від початку року до нас за лаштунки завітали близько 30 екскурсійних груп. І такий формат роботи дає можливість познайомитися краще із колективом, із нашою організацією роботи, студіями, з технікою. Відвідати гостину Святого Миколая на телерадіокомпанії можна протягом усіх новорічно-різдвяних свят. Тетяна Ворожцова, Олександр Горішевський. Новини Поділля. Центр.